Продукти – це інструмент, який допомагає відстежувати дані, які ви вводите у вашій роботі. У веб-версії Operations Center в інструменті «Продукти» відображаються активні архівні записи про сорти, хімікати, добрива та суміші для бака. Налаштування продуктів у режимі онлайн надає можливість заздалегідь планувати польові роботи і підвищити якість даних документації. Цей базовий етап налаштування також надасть можливість вам і вашій команді уникнути введення вручну сортів насіння та інших даних у кабіні. У цьому відео ми розкриємо 5 тем. Навігація. Додавання нових продуктів і сумішей для бака. Редагування продуктів і сумішей для бака. Архівація продуктів і сумішей для бака. Експортування даних про продукт. Перейдіть до інструмента «Продукти» через меню налаштування. Інструмент «Продукти» має панель фільтрів. Панель фільтрів використовується для звуження списку продуктів, які бажаєте переглянути. Можна використовувати функцію пошуку, щоб знайти конкретний продукт. Або відфільтрувати продукти за виробником, категорією, типом культури тощо. Кнопка «Доступні» відображає всі продукти, активні в організації. Кнопка «Архівовані» відображає всі заархівовані продукти. Функція архівування надає можливість підчищати список продуктів, прибираючи з нього продукти і суміші для бака, які застаріли або не використовуються. Результати пошуку з панелі фільтрів відображаються в списку продуктів. Список продуктів містить заголовки, які надають можливість сортувати за назвою продукту, виробником, датою тощо, щоб їх можна було простіше аналізувати. Продукти й суміші для бака розбиті на окремі списки, між якими можна перемикатися, натискаючи кнопку «Продукти» або «Суміш для бака». Розглянемо процедуру додавання нового продукту. Спершу натисніть кнопку «Продукти», а потім виберіть «Додати продукт». У цьому прикладі ми додамо новий хімікат. У розділі «Категорія» виберіть «Хімікат». Потім виберіть «Тип хімікату». Залежно від вашого розташування, може бути доступна попередньо заповнена бібліотека виробників. Якщо виробника, якого ви шукаєте, немає в списку або список недоступний, ви можете додати цей хімікат як спеціальний продукт. Під час додавання спеціального продукту заповніть усі обов'язкові поля, як-от назва, категорія та назва виробника. Щоб додати назву виробника, якого немає в списку, виберіть «Інший» у нижній частині списку виробників, а потім введіть назву в текстове поле. Також можна вибрати варіант «Загальний», якщо не хочете зазначати виробника в продуктах. За наявності реєстраційного номера хімікату він автоматично додається з бібліотеки. Також можна ввести реєстраційний номер вручну для детального документування і ведення записів. Суміші для бака можна створювати двома різними способами – на сторінці «Продукти» або на сторінці «Суміш для бака». Щоб створити суміш для бака на сторінці «Продукти», виберіть продукти, які потрібно додати до суміші для бака, а потім натисніть кнопку «Створити суміш для бака». Після цього відкривається нове вікно, де можна змінити суміш для бака. Потрібно буде ввести загальну норму розчину для сумішів баку. Це норма, з якою суміш для бака вноситься з машини для внесення. За потреби додайте будь-які продукти до суміші в баку, натиснувши кнопку «Вибрати продукти». Для кожного продукту, включеного в суміш для бака, додайте потрібну норму й одиниці вимірювання. Носій за замовчуванням – вода, але можна вибрати інший. Генератор суміші для бака має інструмент, який допомагає розрахувати кількість продукту, яку потрібно додати в бак, з урахуванням вибраного розміру й показників бака. Він також може обчислити площу, яку покриє кожен бак, і потрібну кількість баків. Введіть назву суміші для бака. За потреби виберіть цільові культури для сумішів баку. Закінчивши, натисніть «Зберегти», щоб додати суміш для бака до списку продуктів. Щоб додати нову суміш для бака із сторінки «Суміш для бака», перейдіть до кнопки «Суміші для бака» і натисніть кнопку «Додати суміш для бака». Відкриється спливне вікно «Додати суміш для бака», де можна виконати такі самі кроки, щоб відредагувати і зберегти суміш для бака. Процес редагування продукту або суміші для бака більш-менш однаковий. Можна будь-коли змінити продукт або суміш для бака. Після вибору назви елемента з'явиться нове спливне вікно, якому можна натиснути «Змінити», щоб змінити марку, показники розчину тощо.
Архівування продукту або суміші для бака видаляє їх із списку доступні та інших інструментів в Operations Center. Це надає можливість підтримувати список продуктів в актуальному стані і уникнути помилок змішування. Щоб архівувати продукт або суміш для бака, установіть прапорець біля відповідної назви. Якщо потрібно відновити будь-який продукт або суміш для бака, натисніть кнопку «Архів», поставте прапорець біля назви продукту і натисніть кнопку «Зробити доступним». Ця дія призведе до повернення елемента до списку «Доступні». Важливо пам'ятати, що архівування продукту не видаляє його з раніше записаних операцій. За допомогою інструмента «Продукти», що використовується в програмі Setup File Creator, можна додавати продукти й суміші для бака для налаштування передавання файлів на машину через бездротову мережу. Також можна використовувати засіб планування робіт, щоб створювати визначені заздалегідь плани робіт для своїх операторів і безперебійно надсилати їх на дисплеї 4-го покоління. Ми розглянемо обидва варіанти в майбутніх відео. Якщо вам потрібно надати спільний доступ або переглянути дані про продукт за мережами Operations Center, можете експортувати їх у вигляді таблиці. Поставте прапорець біля назви продукту або суміші для бака, які потрібно додати, а потім виберіть пункт «Експорт у CSV». У цьому відео ви дечого дізналися про те, як почати працювати з продуктами. Дякуємо за перегляд!